Середземноморське узбережжя Туреччини для жителів півдня України стає ще доступнішим. Міжнародний аеропорт Херсон почав обслуговувати чартерні рейси до Анталії. Перший повітряний борт за традиціями авіації зустрічали водяною аркою із пожежних бранспотів. На пероні членів екіпажу чекали туроператори, керівництво аеропорту та представники влади. Є можливість сьогодні їхати відпочивати в Туреччину. Ми сьогодні вже така, знаєте, перлина на півдні України. Мабуть, скоро будемо столицею, авіастолицею півдня України. Оскільки ви розумієте, що Запоріжжю, Дніпропетровщині, анексованому Криму, Миколаївщині ближче їхати до нас, а ми розвиваємось. Для перевезень авіакомпанії Bravo Airways буде використовувати середньомагістральні літаки MD-83, розраховані на 170 посадкових місць. Макдональдс Дугласка корпорації Boeing, 172 пасажира, тому він може літати 5-6 часов без посадки, тому до Анталії тут час 45 льоту. Ініціатором прямих чартерних рейсів до Анталії виступив туроператор Travel Professional Group. Розширення мережі польотів на популярні туристичні напрямки вони збільшують за рахунок розвитку регіональних програм. Это проект, который стартовал в 2015 году, называется он TPG Local. Проект рассчитан на то, чтобы вылеты были не только из крупных городов, а также мы летали из таких городов, как Ровно, как Кривой Рог, Луцк, и, соответственно, берем также дополнительно сейчас Херсон. По итогам прошлого сезона многие туристические агентства Херсона просили поставить именно Турцию, причем они просили сделать с акцентом на Анталию. В данном сезоне мы сделали так, чтобы не перебивать региональные вылеты, мы поставили из Одессы вылет в Даламан, а из непосредственно Херсона Анталию. На перший рейс із Херсона до Анталії квитки були розкуплені повністю. Більшість пасажирів приїхали із сусіднього Миколаєва і були приємно вражені. Ми літимо в Анталію відпочити. Дуже удобно. Ми самі з Миколаєва дуже швидко добрались, за час буквально. І дуже удобно. Поки ми тут перший раз. Да. Нам поки понравилось. Да. Поки все добре. Якщо чесно, була приємна неочікуваність. Нам вчора в турагентстві сказали, що сьогодні літіть із Херсона. От ми і тут. Дуже удобно. Переліт до Анталії здійснюватимуть трьома рейсами – один у четвер та два у неділю. Розвиток чартерного сегменту сприятиме збільшенню пасажиропотоку через Херсонський аеропорт, зазначив під час прес-конференції голова Херсонської облдержадміністрації Андрій Гордієв. Крім того, розширення напрямків допоможе в залученні до співпраці інших авіаперевізників. Коли дивишся на те різноманіття літаків на нашому пероні, на те, як вони сюди сідають, злітають і так далі, це якраз той поштовх, який дозволяє нам розмовляти з іншими напрямками. І якраз ми з цим можемо виходити на інший рівень, на Європу, на внутрішні рейси. Наразі туроператор TPG вивчає попит для подальшого розширення польотної програми, аби українці і херсонці, зокрема, мали можливість не лише у літній, а й зимовий період відпочивати та подорожувати з комфортом. Не хотим останавливаться только на одной Турции, хоть это и массовое направление, которое забирает в основной сегмент продаж, в принципе, в летний период. Но, тем не менее, есть возможность развивать такие чартерные вылеты, как и Болгария. Можно развивать такие чартерные вылеты, как Греция, Кипр. На зимний сезон, естественно, также будет чартерный рейс на Египет. Это могу сказать точно сразу, что Херсон будет летать на Египет. Что будет дополнительно летать, уже покажет, соответственно, сезон. Великий акцент туроператорська фірма робитиме на розвитку чартерних рейсів до країн Європи, оскільки з наданням Україні безвізу кількість охочих подорожувати за кордон лише зростає. Віра Підлісна, Максим Проткун, телеканал Херсон Плюс.